Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо. Яка доля чекає на Вінницький протитуберкульозний диспансер? Навколо закладу вже півроку ведуться баталії. Вінницькі чиновники задумали його ліквідувати. Проти ліквідації виступили небайдужі громадяни, активісти та працівники закладу. Що нас очікує далі, ви можете собі уявити. Якщо один захворівший може заразити 10 чоловік кругом себе. На Вінниччині фіксують захворюваність, збільшилась 2 рази. Як свідомий активний громадянин Вінниці, у мене виникає купа питань до самого процесу прийняття рішення обласною радою, коли невідомо, кому передається, коли не зрозуміло, чому в той час Вінницька міська рада приймає собі готова прийняти собі на баланс з такими деталями, що навіть шафи, ліжка. Активісти народного контролю наразі судяться за визнання дій облради щодо ліквідації протиправними. Суди все переносяться, то треті сторони не з'являються, то документи не надають. Тим часом облрада все ж таки вирішує скасувати ліквідацію закладу та з певними нестикуваннями. Чи не перший за історію існування Вінницької обласної ради було вчинений так званий крок назустріч? Наразі на офіційному сайті Вінницької обласної ради перебуває проект рішення, згідно з якого орган місцевого самоврядування вирішив скасувати скандальне рішення про ліквідацію обласного протитуберкульозного диспансеру номер 2. Поряд з цим на цьому ж сайті висить проект рішення, який ініційований Департаментом охорони здоров'я Вінницької обласної державної адміністрації, згідно з якого ж продовження рішення про ліквідацію туб-диспансеру планується все майно передати Вінницькій міській раді в особі Вінницької міської лікарні номер 1. Та активісти народного контролю не збираються давати задню. Про це вони заявили на брифінгу за участю народного депутата України, який тримає ситуацію на особистому контролі. Найповерхневий аналіз говорить про те, що мова йде про банально забрання території в парковій зоні, де вже стоять корти, будови. І вся ця схема, по-іншому її не можна назвати, повірте мого досвіду, реалізовувалася виключно для цього. Це питання ми взяли під особистий контроль. Я маю на увазі наші депутати Верховної Ради, у нас є 4 в Верховній Раді. Так? Хочемо довести її до логічного завершення. І дійсно, обласна рада наша Вінниця, завдяки активній позиції місцевого осередку, так називаємо, дала задню. Але з чулоскільними формулюваннями треба цього не допустити. Мета і ціль дуже проста – повернути все на свої місця. Я від свого позову, який не нами, допомагали мені активісти народного контролю подати до суду, не буду відмовлятися в жодному випадку. Активісти сподіваються, рішення суду буде на користь громади. На цей час є певні вже результати нашої спільної діяльності, коли вже задумались про те, що прийняли необґрунтоване, необдумане рішення депутати обласної ради і департамент охорони здоров'я, і судове рішення повинно бути на користь громади. Ми обов'язково будемо слідкувати за ситуацією. Євгенія Гулько, Народний контроль. Звертайтеся до Народного контролю, телефонуйте 0800 502 945.